Вітаю, мене звати Юрій Лаврін, це Львів Медіа. Рівно рік минув з повномасштабного вторгнення, і, власне, ми будемо говорити з захисником, який зараз на передовій, на Бахмутському напрямку захищає нашу батьківщину. Це Максим Довбиш, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні в нас річниця повномасштабного вторгнення. Чи якось до цієї дати росіяни активізувалися на Бахмутському напрямку, де, власне, зараз перебуваєте ви? Я б сказав, що вони тут постійно активні, але в даний момент вже декілька годин передишка. Всі переживають про те, що ворог знов буде щось планувати, зробити якусь пакость в цей день. Але поки справляємося, все чудово. Це зазвичай так трапляється, коли якісь є декілька годин без особливих обстрілів, то потім вони якусь мегаважку, мегаскладну провокацію чинять і готують якийсь серйозний напад? Так, звісно. Обично ж солдатам потрібно донести задачу, наказ і так далі. Тобто, обично, коли затища, то тоді жди бурі. Як загалом ситуація на напрямку виглядає? Чи вона змінювалась впродовж останнього тижня? Чи такою ж, як і була, складною, обстріли тощо? Ситуація складна. По лінії розмежування, я скажу так, вона змінюється кожного дня, кожну годину. Тобто тут таке важке. Як напади відбуваються, знову ж таки? Чи малими групами штурмують, чи цілою лінією фронту намагаються йти? Ні, здебільшого це цілою лінією фронту, великою кількістю. Вперед іде артилерія або щось тяжоле, типу танків, а потім вже і піхота. В даний час вони таку версію практикують. Цього тижня Пригожин жалівся на те, що вагнерівцям не дають боєкомплекту. Чи це відчувається на напрямку, чи є снарядний певний голод у ворога? Не на всіх напрямках. Є напрямки, де кожну хвилину летить снаряд, а є напрямки, де більш-менш тихіше. Яку зброю застосовує ворог? Здебільшого це міномети, бури, СПГ часто навіть, дуже часто. А яке оснащення в піхоти? Скажу відверто, що брав також інтерв'ю у бійця, який зараз на Бахмутському напрямку каже, що іноді ворог атакує без бронежилетів навіть і касок. Так, це правда. Я вже і говорив вам теж в інтерв'ю. Правда, їм інколи дають задачу, прям знайди собі сам бронежилет. Максим, якщо підбити ось цей підсумок року війни, як би ви це зробили, як би ви підбили підсумок, як би ви цю війну описали? Підсумку. Та що, вони були неправі, за три дня не взяли нас і подальшому не візьмуть, це уж точно. А як для вас особисто почалась війна, як це було? Та як страшно, дитину за диваном вдівати під обстрілами, це дуже лячно. А потім дитину завіз до бабушки, залишив її там, а сам пішов добровольцем в воєнкомат. Так моя війна почалася. А якщо не секрет, чому саме тоді в «Свободу» потрапили? Розкажіть детальніше. Якщо не секрет, то Нацгвардії не всі підрозділи воюють. А так як мене військкомат приділив частину не бойову, ми з хлопцями сіли, подумали і зрозуміли, що вибачте, але ми не хочемо бути охоронниками, а ми пішли добровольцями на війну. І ми вибрали батальйон «Свобода», подали туди документи і нас перевели в бойовий повністю підрозділ. Це ви з хлопцями разом зараз і воюєте, так? Так, так. Так ви в цивільному житті хто були? Я малював, дизайнер. Дизайнер, а працювали де, на фрілансі, в IT-сфері чи? Я працював на компанію Ember. Я здебільшого малював логотипи для закордонних заказчиків.
І мали якийсь досвід поводження зі зброєю, воєнний якийсь досвід? До війни абсолютно ні, досвіду я не мав. Можете розказати, як ви його отримували, як це було, як взагалі було навчатися? Ну, поначалу, слава Богу, у нас був командир в предыдущій частині, який без бойового досвіду, але він гарно вправлявся зі зброєю і знав стратегічні різні штуки. І він нас навчав, і то, в кого було бажання. Ми навчались там. Було доволі цікаво, ну і дивно якось так, такому віці, так сказати, брати зброю в руки. А потім уже як перевелися в свободу, то за нас дійсно бойові люди, інструктора взялися і навчили нас вже те, що ми вміємо. Ви казали, що ви були під обстрілами, а де саме, як далеко від прильотів, я так розумію, першого дня, тобто 24 лютого минулого року, де були саме? Ну, я був в Білій Церкві, від мене десь прильоти були кілометра три, але все одно для, на той момент, не військової людини це був жах. Тобто, по суті, ви тоді зрозуміли, що почалася війна така повномасштабна, так? Так, звісно. Ну, наперед і очікували. На всякий случай були зібрані валізи і так далі, але я до останнього не вірив, що почнеться війна. Але почала. Можете пригадати ваш перший бій, де це було, як це було? Перший бій? Ну, це... Перший бій, ну, з таких серйозних, то тут на Бахмутському напрямку ми пішли штурмувати позиції ворога. І, чесно говорю, було дуже страшно. Я б ніколи не хотів такого повторити. Ми пройшли 300 метрів окопів ворога, а в кінці кінців нас почала накривати артилерія і стрілкові бої, ну, було страшно. Перший бій був дуже жахливий. Як він завершився? Завершився, я б сказав, нічиєю, тому що ми то проштурмували, але в нас не було такої кількості людей зайняти всі позиції. І ми трішки відступили і зайняли позиції, які, ну, могли держати. А загалом за весь цей час на яких ви напрямках були? Зараз Бахмут, а раніше до того? Чернігів. Були в Чернігові, ну, коли ми вже туди в'їжджали, то, виходить, орки вже відступали. Тобто особих в нас там боїв не був. А вже на цьому напрямку Бахмутському вже крепко почалося. Яке у вас звання і які завдання на фронті конкретно ви виконуєте, Максиме? Звання в мене солдат, але виконую завдання ходаків, як в нас говориться. Це ми розвідуємо обстановку, тобто гуляємо між позиціями, збираємо всяку інформацію, як із слів, так і з нашого, ну, наблюдення. Плюс коректуємо артилерію нашу, виявляємо ворога, виявляємо, де вони проживають, щоб навести туди артилерію. І також робимо роботу комунікації, тобто є нові підрозділи, які приїхали на напрямок, і ми зв'язуємо їх, ну, коротше, щоб вони дружили, щоб, не дай Бог, френдфаєра не було, нічого такого, щоб ті знали, що ті там, а ті там, щоб не було проблем. Ви тільки що згадали про friendly fire, а в ворога friendly fire часто трапляється? Ну, було декілька разів, було. Ви згадали про перший ваш бій, яким він був. А який день на війні для вас найпам'ятніший? Я не знаю, можливо, в хорошому сенсі? В хорошому? Та тут, як сказати, і кожного дня і хорошо, і погано. Тобто, погано, бо війна, а кожен день бачиш кров загиблих. А з другого боку, я зі своїми хлопцями, і ми доволі весело проводимо час. Ну, жартуємо, там одне одному допомагаємо, і це все одно, ну,
Є тут і багато дуже приємних моментів. Тут багато хто знайшов справжніх своїх друзів, побратимів. Ну, живемо тут як велика родина. Якби попросили вас описати ваш батальйон, як би ви це зробили? Я б сказав, що це найкращий батальйон, тому що я був деяких, і тут саме краще сподобалось, тому що тут, як в нас між хлопцями говориться, немає гістапи. Це так жарт. Ну, насправді, тут неважливо. От я солдат, ну я можу спокійно привітатися з генералом, порозмовляти, стати. І мій ранг, тобто моє звання не залежить від того, там, як до мене будуть відноситись. Тобто офіцер я чи солдат. Оце мені дуже сподобалося. Ви в цивільному житті дизайнер. Зараз ви є військовим солдатом, але позивний капелан. Звідки така історія позивного? Ну, це хлопці дали мені такий позивний, тому що в мене, так сказати, своя віра, бачення Бога. Тобто я в нього вірю, але йому, на жаль, не поклоняюся. Ну, скажімо так. І віра в серці повинна бути в Бога, а в церкві і так далі я не ходжу. Через той капелан дали хлопці. Кажуть, що на війні немає атеїстів. Правда? Так. В мене було такі випадки, що ми з хлопцями, як їхали на штурми, то інколи прям хочеться помолитись, якщо чесно. І кожного разу, коли я в'їжджаю в сектор, я, ну, не молюся так про себе, а кажу свої слова. Бережи мене батько, бережи мене бабушка. Ну, тих, кого зі мною вже немає. Чи дива трапляються на війні? Дива постійно, я б сказав. Інколи виходимо з ситуації бойової і взагалі з хлопцями дивуємося, як ми вижили. Таке дуже часто буває. Так що без віри тут ніяк. Яких побутових речей, ну, особисто вам, можливо, не вистачає на фронті? От дивився інтерв'ю вашого комбата, так, Петра Кузика, то я так зрозумів, що йому не вистачає еклерів. Вам особисто чого не вистачає? Ну, з цукерками тут точно проблем немає, тому що нам дуже сильно допомагають волонтери. Мені, напевно, не вистачає душа, нормального душу. Оце було б чудово і прекрасно. Що вас мотивує? Які речі? Тому що це дуже складно зрозуміти навіть. Як ви тримаєтесь? Попри втому, попри холод. Що мотивує? Мотивує дитина вдома. І я точно не хочу, щоб вона росла під триколором або під тими двома півнями. Це по-перше. А во-вторых, нас люди підтримують. Мені не потрібно там казати, щоб казали, там я герой чи ще щось. Але кожна людина, кожен українець якось по-своєму підтримує. І ми знаємо, за що ми воюємо. Ми воюємо за нашу землю, за нашу країну. Заради того, щоб наші діти росли без війни. Дуже б хотілося, щоб мій син хіба що з книг про цю війну узнав. А не виріс і воював. Що ви зробите першим чином після перемоги нашої? Сяду на мотоцикл зі своїми хлопцями і поїду до океану на перемогу. Максиме, я дуже дякую за розмову. Я дуже дякую, що ви захищаєте батьківщину, всіх нас. Бережіть себе, бережіть побратимів. Я дуже хочу побачити в соцмережах, умовно кажучи, фотографії з вашої мандрівки мотоциклом по Європі, яку, зрештою, захищаєте зараз саме ви. Дякую дуже вам. Дійсно, дякую. На все добре. Це був Максим Довбиш, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії Україна. Він, власне, зараз перебуває на Бахмутському напрямку. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.